Все прищеплено, гляньте, от прищеплено. Я садовим помазав варом і гляньте, прив'язав. Може вона зламиться, а то не прив'язав. А тут теж, бачите, от два сорти прищеплено. Ну ці ще щось не вродили. А вже на цю, Володя, то тут вже поламало. Тут теж була яблунька, я її пощепив. То це зламане десь, голе, поламалося, хай тебе. О. Тут зайди з тої сторони, глянь, скільки там тих яблок. Тут теж різні сорти, я вже не знаю, як називається воно, але це всі класні сортові яблука, які зимові яблука. Колись я літні щепив, але я зрозумів, що літні вони зимові ціняться яблука. Вони зберігаються і людям дати, собі з'їсти. Вони довго до Пасхи. А тут ще ходи, побачиш. Диви, це була яблуня, теж яблука такі, літні яблука були. Сок з їх ми душили, у нього воно дві яблука. І тут два ще яблука. І я перещепив оце на кальвіл білосніжний. Гляньте, що тут, що тут робиться на прищепах. Сплошне яблука. А це в цьому році теж перещепив на зимовий сорт. Не знаю, який, але дуже хороший сорт. А це оця теж була велика голя, але вона почти обламалася. Глянь, тут яблок було на юй. Я тут шпорки різні ставив. І ламається вона. Тут теж це прищепа. О, тут вона прищеплена. О, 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 тут вона прищеплена, ця голя. Не ця яблунь. Отаке. Отаке. А тут грушки. Оце теж груша бера. Глянь. Ще не поламалась вона, голя. Оце, це якась зимова груша. Тут, гляньте, отут вона прищеплена, отут ово прищеплена. Скільки вона вродила грушок. Я її подв'язав, бо вже вона була б зламана. От подв'язана, бачиш? А це взяв, у цьому році прищепив. Володимирці теж каже, що якась смачна грушка, не знаю я. Оце та голя бері, от вона тянеться як вінок. Як вінок. О, ще вона не доспіла. Теж підпирана вже. Якби так, то була б зламана. Ця яблуня в тому році дуже вродила. В тому році вона, я думав, що буде одихати. А вона така плодуча, родовита, що вона в цьому році вродила. В тому році почти все голе обламалося. Даже знімали, ото пісня була, пам'ятаєш ти? А глянь, в цьому році скільки знов яблок. А тут далі вишня була, проста вишня. І я її перещепив повністю на вишні такі, на сортові вишні. Оце прищепи. Оце, в тому році я прищепив, то за рік отакі вони повиростали. Оце все прищеплена вишня. Гляньте, яка виросла, яка вишня. Вона ця вишня, не знаю, який то сорт, але вона десь вже виростає і спіє травень. Навіть черешня не спіє, а ця вже вишня спіє. Така дуже ранній, дуже стидний сорт вишні. А це сливки. Вже їх кожен рік лодить, я їх обрізаю. Дуже смачні. О, чистенькі, соковиті. Солодкі. Вже попробуй. Та тут скільки їх тут є. А то я вісно. Є грона як виноград. Ну.
воно сонце відбиває, а камера не показує.